До акції «Розірви коло насильства» долучилася тернополянка Олена Нагірна. Жінка розповіла, що написала на банері. Тільки не мовчи, тому що нам потрібно завжди звертатися в правоохоронні органи, відповідні центри, центри соціальних служб, адже тільки ці люди можуть допомогти. Також побажання на банері залишив Данило Глушок з Тернополя. Я проти будь-якого насильства в цілому і побажав владі долучитися до фінансування психологічних консультацій постраждалим від насильства. Директорка міського центру соціальних служб Тетяна Горбоніс розповіла, цьогоріч у Тернополі збільшилась кількість викликів мобільної групи з протидії насильства. У 2020 році у нас було 207 виїздів щодо постраждалих осіб, щодо надання відповідної допомоги їм. То станом на 22 листопада цього року у нас таких виїздів вже відбулося 287. Мобільна Рада соціально-психологічної допомоги, вона надає інформаційні послуги, послуги консультативного характеру, первинного консультування, здійснюється обов'язково оцінка ризиків перебування в сім'ї. Співорганізаторка акції «Розірви коло насильства» в Тернополі Христина Білінська каже, таку акцію одночасно провели в 30 містах України. Люди підходять і пишуть якісь такі невеличкі фрази, що можуть спонукувати людей зупинитися, так, розірвати коло насильства, яке відбувається вдома чи десь інше. Так? Тому що дуже важливо розуміти про те, що насильство – це не приватна справа кожного, це не те, що відбувається за стінами і про це не можна говорити, про насильство потрібно говорити. Багато суб'єктів взаємодії по протидії домашньому насильству. Це і поліція, центр соціальної служби, сектор сім'ї, котрий власне координує питання протидії домашнього насильства в міській територіальній громаді. За словами Христини Білінської, акцію організували до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства над жінками, який відзначають сьогодні. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.